Доброго дня, шановні учасники. Для мене це велика честь і приємність виступати перед представниками трьох країн. Наразі мені ще не доводилося мати щось подібне, тому я з радістю буду намагатися поділитися тими думками, які спадуть мені на думку з приводу не тільки, можливо, міжнародних переговорів, я би це трактував ширше, можливо, міжнародного спілкування. Отже, можливо, я б хотів навіть деякою мірою скоригувати назву виступу, я б її назвав по-іншому. Особливості міжнародної комунікації. На прикладі спілкування з американцями, та японцями. Отже, у сучасному глобалізованому світі звичайним явищем є переговори, дискусії, односторонні, двосторонні чи багатосторонні консультації за участю представників різних країн, часом різних культур і різних цивілізацій. Для того в рамках відповідних зустрічей потрібно враховувати особливості національних характерів, національних стилів переговорів. Дуже часто від цих особливостей може залежати успіх тієї чи іншої зустрічі. Національні стилі формально поділяються на східний і західний. На короткий порівняльний аналіз східного і західного стилю, виходячи з трьох базових критеріїв. Перший критерій – домінуючі ціннісні орієнтації особистості та суспільства. Якщо ми говоримо про західний стиль, то тут пріоритетним є матеріальні цінності. В західних країнах кожна людина відстоює своє право на володіння матеріальними благами. Такими цінностями для західних партнерів є власність, багатство, комфорт, влада, задоволення, власні права. Для східного суспільства пріоритетними є духовні цінності. Суспільства розвиваються зазвичай відповідно до морально-релігійних принципів. На перше місце виступають такі речі, як колективізм, моральність, прагнення до гармонії. Наступним критерієм є відношення до традицій. Для західних суспільств характерним є культ інновацій. Західні суспільства прагнуть модернізувати все, здійснювати прогресивні зміни у всіх сферах суспільного життя. Для західних суспільств характерне є лінійне сприйняття часу. Тобто вони вважають, що суспільство розвивається по висхідній. Від нижчих форм до більш розвинутих. Якщо ми говоримо про східний світ, то тут ми спостерігаємо орієнтацію на традиції. Прагнення зберегти традиції в рамках модернізації, в рамках модернізованого суспільства. Для східних суспільств також характерне циклічне сприйняття часу. Йдеться про те, що на кожному новому витку розвитку вони намагаються враховувати свої традиції. Наступним критерієм є ментальні особливості. Західний стиль характеризує індивідуалізм та антропоцентризм. Тобто в центрі світосприйняття, в центрі світу є людина. Вона прагне стати володарем світу, підпорядкувати собі сили природи і суспільства. Для східного стилю характерний теоцентризм. В центрі всього знаходиться якась вища сила. Завдання людини розпізнати волю цієї вищої сили і діяти відповідно. Як наслідок, під час зустрічі з іноземцями важливо хоча б в загальних рисах ознайомитися з особливостями їхнього національного характеру і національних стилів спілкування. Східні народи в рамках зустрічей, переговорів часто виходять з релігійних міркувань. Вони чутливі до питань, пов'язаних із національністю. В основі своїй намагаються уникати конфліктних ситуацій. Для представників західного світу релігійність в принципі не характерна. Вони фактично одразу переходять до справ, воліють не робити вступу і одразу переходять до головної теми. Для західного світу характерна чіткість пропозицій і переговорного процесу або розмови. Для східних народів більш важливо особистісний контакт, взаємозв'язок. Для них налагодження доброго діалогу є важливіше від кінцевого договору, порозуміння. Для них важливий церемоніал, окремі
ритуали, зміст яких може не завжди здаватися зрозумілим. В рамках діалогу із західними партнерами розмови зазвичай відбуваються без перерв. Не тільки без пауз в цілому, а й без зупинок під час розмови. Східні партнери люблять робити паузи в цілому в переговорах і люблять робити паузи між реченнями. Що більше, в ході розмови вони не чітко висловлюють свою позицію, а часто вдаються до афоризмів. В цілому, треба сказати, що західні учасники переговорів зазвичай більш самостійні у прийнятті рішень. Для них характерний, як вже було сказано, індивідуалізм. Східні партнери схильні до колективного прийняття рішень. І те, що вони здійснюють паузи, часто використовують для консультацій. Для східних партнерів важливо, з ким вони ведуть діалог, тобто стать, вік, статус. Тобто домовитися з арабами партнеру з України жіночої статі було фактично неможливо. Для західних учасників дискусії важливіше, що говорять, а не хто говорить. Для того, щоб налагодити діалог з східними партнерами, дуже часто потрібен посередник, медіатор. Так само вітається участь посередника в ході самих переговорів. Західні співрозмовники до послуг медіатора вдаються тільки в крайньому випадку. Цінуючи свій час, західні учасники вважають, що це є втратою власне часу. Хотів би звернути увагу, що є не тільки суттєві відмінності між східним і західними стилями, існують суттєві відмінності в рамках східного і західного стилю. У зв'язку з цим хотів би звернути вашу увагу на особливості власне американського переговорного стилю. Насамперед, перед зустріччю американці намагаються максимально отримати інформацію про партнера по зустрічі. Вони не витрачають час на формальності і переходять одразу до суті справи. Демонструють високий професіоналізм, добру підготовку до зустрічі. Так само розраховують, що їхні партнери також добре підготовлені, відповідно чекають швидкої реакції від партнерів на сказане ними. Представляючи найвпливовішу державу світу, часто виступають напористо, агресивно. З розуміння відносяться, коли їхні партнери виступають у подібний спосіб. Цінують в людях відкритість і чесність. Часом це їм шкодить, особливо під час переговорів з представниками Центральної і Східної Європи, яких життя заставляє бути більшою мірою винахідливими, ніж чесними. Американські партнери є в найбільшій мірі самостійними у прийнятті рішень. Американці з легкістю говорять «ні» на переговорах. Розпочинаючи розмову, сподіваються закінчити її в той спосіб, як вони цього хочуть. Дуже рідко беруть до уваги особливості національних стилів, національного спілкування їхніх партнерів. Не знають іноземних мов, люблять і вміють торгуватися. Мають схильність до неформальних зустрічей. Під час таких зустрічей говорять про сім'ю, про спорт. Загалом здоровий спосіб життя відіграє важливу роль. П'ють мало спиртного. Натомість не люблять говорити про політику і релігію. Не люблять пауз у розмові. Не бояться ризикувати. Не люблять критики в свій бік. Дотримуються даного слова. Часто посміхаються, що нічого не означає. Для них характерне прагнення досягнути лідеруючого становища. Поважають успішних людей. З вашого дозволу хотів би ще сконцентруватися на японському стилі, особливості японського стилю спілкування. Японці не мають почуття гумору. Тобто під час розмови жартувати з ними не варто. Вони самокритичні. Японці пунктуальні і очікують цього від партнерів по зустрічі. Під час обговорення будь-яких питань для них немає другорядних речей, це важливо. Оцінюючи людину, виходять з того, звідки вона походить, її становище, статус. Для них важливо, щоб особа, яка веде з ними діалог, була з ними одного рівня, так би мовити. Для цього перед початком зустрічі, на початку зустрічі, вони обмінюються візитками. Люблять почати розмову з непрямої теми власне зустрічі. Ніколи не спішать і готові витрачати на зустріч багато часу. Під час розмови
коли слухають, кивають головою, що означає, що вони зрозуміли і почули, а не те, що погоджуються. З розумінням сприймають поступки з боку партнерів і самі в свою чергу після цього йдуть на поступки. Люблять робити паузи в ході. Для японців однією з головних якостей є терпіння, тому вони не люблять конфронтацію. Вони ніколи не говорять «ні». Замість того можуть сказати «важко сказати» або що потрібно проконсультуватися. Це фактично означає відмову. Велику роль відводять невербальному спілкуванню. Японці надзвичайно скрупульозні в питанні виконання досягнених домовленостей чи порозумінь. Без сумніву, можна ще багато сказати і про американців, і про японців. Однак я не буду більше забирати часу ваших. Бажаю вам успішної роботи і щиро дякую організаторам за можливість виступити перед такою аудиторією. Thank you very much.